Наш Володя, дуже тяжко говорити про людину, яку ти добре знала і яка для тебе значила велике щось. Тому що Володимир для нашого села і для нашого будинку культури був великою людиною. Людина, яка ніколи нас не підводила, який завжди був на першому місці. Він був нашим соловейком, соловейком нашого колективу, колективу «Гвоздецькі газди», колективу «Скарбниця» народного аматорського колективу. Завжди був напоготові підтримати наш фольклорний колектив «Гвоздецькі молодиці». І хочу сказати, що це є велика втрата для нас, для нашого села, для нашого колективу і для всього людства. Він віддав життя, яким дуже цінував, яке було для нього цінним тим, що він носив свій внесок великий у розвиток України, у розвиток художньої самодіяльності. Він був дуже добрим татом, він був дуже добрим парафіянином нашого села. Про цю людину не можна сказати поганого, тільки все добре, яке є у людстві, таке було в нашому Володимирі. Вічна тобі пам'ять, світла, незабутня. Ми тебе, Володю, ніколи не забудемо. Ти є зірцем цілого села, ти є приклад. Слава тобі, герою нашої України. Спи з Богом. Премудрістаймо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир всі. І духові Твоєму. Від Іоанна Святого Євангелії читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь до юдеїв, які до Нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, то слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має життя вічне. І на суд не приходить, я перейшов від смерти в життя. Істинно, істинно кажу вам, що настає час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і почувши, оживуть. Бо як отець має життя в самому собі, так і синові дав мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, що в робах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, що творив добро воскресіння життя, а ті, хто чинили зло воскресіння суду. Я не можу нічого творити сам від себе, як чую, так і суджу суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, а волі Отця, який послав мене. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Дорогий наш Володимире, дорогий наш друже, ти був для нас добрим порадником, добрим другом, і за це все ми тобі дякуємо. Прийми від нас останню шану. Чуєш, брате мій, товаришу мій, відвітають сірим шторм. Кров, кров, кров.
вічний шлях, вічний шлях. І не гинем темні мрязі, світ пожурає. Кличуть круг, круг, Господи, веруй, что ты есть Христос, Божий, який ряде у свиги, яке це Господи, слава Богу. Украина, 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 Украина
Має життя вічне і на суд не приходить,
але перейди від смерти в життя. Істину, істину кажу вам, надходить час, і тепер вже є, коли померлі почують голос Сина Божого, і почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь тому, бо надходить час, коли всі, що у робах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого, я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний хліб лона Твого, бо ти породила Христа, Спасителя, Спасителя душ наших. Послови, відпусти, прости, Боже, всі прогрішення, Його і наші, свідомі, несвідомі, що думці, помислі, що день і ночі, все нам, Йому прости, бо Ти один, благий і чоловіко любець. Амінь.